Вітаємо! Сьогоднішній наш випуск присвячено жінці, яка проявила себе в зовсім різних сферах – образотворче мистецтво, фольклористика, етнографія, фотографія і навіть філософія. Це Параска Плитка «Горить світ». У Луцьку селі Бистрець, оточеному високими горами, 1927 року народилася Параска Плитка. Згодом вона взяла собі літературний псевдонім «Горить світ». Її мати Ганна була ткалею та вишивальницею, батько був майстерним ковалем. А ще він знав декілька європейських мов, зокрема польську та німецьку, яких і навчав малу доньку. Згодом родина переїхала в село Криворівню, де Параска прожила майже все життя. Майбутня мисткиня змалечку любила працювати з папером, малювати та вирізати. Через це захоплення дівчинку в сім'ї називали «паперова фабрика». А ще полюбляла бавитись в школу, адже їй дуже подобалось вчитися. Стайня була її за класну кімнату, замість таблиці їй служила стіна, замість крейди – суха глина. Коли до хати приходили гості, Параска просила їх перетворитися на учнів, а сама із себе вдавала вчительку. Параска закінчила лише 4-класну початкову сільську школу. Під час фашистської окупації дівчинці стало в пригоді знання німецької. Вона була перекладачкою з німецької мови в сільській канцелярії. Згодом 1943 року самотужки дісталася Німеччини, щоб вступити в університет. Однак натомість була змушена працювати служницею німецькій родині. Параска почувалася людиною другого сорту. Німці глузували з неї, принижували. Тоді вона вирішила повернутися в Криворівню. Приїхавши додому, горда гуцулка стала зв'язковою УПА під псевдо «Ластівка». За це радянський режим засудив її до 10 років таборів у Сибіру. Параска згадувала, як їх молодих дівчат везли в товарних вагонах за тисячі кілометрів від рідного дому. Із засудженими обходилися жорстоко. Замість теплого одягу видавали скривавлені шинелі розстріляних. У дорозі Параска відморозила ноги. Тоді здавалося, що зберегти їх вже не вдасться, доведеться ампутувати. Проте пощастило, лікар уральського шпиталю врятував дівчину. Ще протягом 5 років вона змушена була ходити на милицях. Доля закинула Параску у табір в Казахстані, де вона закохалася грузинського художника. Їй вдалося переслати додому його контакти, щоб після заслання воз'єднатися з коханим. Однак її батько був проти цього зв'язку і знищив лист. Повернувшись додому, після 9 років таборів, дівчина не змогла пробачити батькові і поселилась окремо. До кінця життя вона так і не вийшла заміж, усамітнилась. У той час Параска почала активно працювати. Вона створювала рукописні книжки з власними ілюстраціями, писала філософські твори, казки, змальовуючи життя і традиції гуцулів. Вона навіть упорядкувала словник гуцульської говірки. Параска цілком поринула у творчість, тому перестала тримати город і худобу. Кажуть, вона віддала свою землю з умовою, щоб не зрубали 2 беріз, які росли на пагорбі коло хати. Смерті батька Штефана у 1977 році Параска Плитка «Горить світ» присвятила книжку «На спомин усопшим». Ця книжка єдина у своєму роді серед письменницького спадку. Це вірші роздуми про смерть і втрату, про самотність живих і мертвих, про земну долю померлого. Традиційній культурі не властиво боятися смерті чи уникати її. Тож не дивно, що ця тема знайшла своє відображення і в творах Параски Плитки «Горить світ». У 1970-х роках київські студенти подарували Парасці плитці «Горить світ»
друкарську машинку на знак подяки за екскурсію, проведену по Карпатам. Параска й далі творила, почала писати поезію і прозу з використанням гуцульської говірки. Оправляла рукописи у власноруч виготовлені шкіряні футляри. Окрім того, Параска майструвала музичні інструменти. За словами очевидців, вона дуже добре грала і співала. А якось у неї з'явився фотоапарат. Параска самостійно освоїла техніку фотозйомки, знімала різні гуцульські обряди, щоденне життя і природу. Аби усамітнитись у години праці, вона виставляла у вікні спеціально виготовлену табличку «Постороннім вхід заборонено». На лаві під вікнами були розставлені трикутні камені, що символізували всевидіще око Господнє та святу Трійцю. Параски не стало 16 квітня 1998 року. Поховали її Криворівні. Табличка й камені і досі на своєму місці поряд, хоча тепер у її хаті громадський музей. Мисткиня залишила по собі 46 рукописних і друкованих на машинці творів. А 2015 року випадково знайшлося близько 4 тисяч фотографій її авторства. Упродовж багатьох років листоноша Криворівні Іван Парасчук був для мисткині уособленням її контактів із зовнішнім світом. Він – найбажаніший гість у її хаті, людина, яка несла вістки з зовнішнього світу. Не раз вона його фотографувала. З доправлених ним листів вона знімала марки. Утім, це не було системне колекціонування. За виявленими в архіві Параски марками можна приблизно уявити географію її листування – Великобританія, Канада, США, НДР, Австралія, Польща, Аргентина, Румунія, Болгарія, Угорщина. Епістолярна спадщина Параски Плитки «Горить світ» донедавна залишалась поза увагою дослідників, яких більше приваблював її візуальний доробок. Проте листування приховує великий інформаційний потенціал щодо біографічного фактажу. Окрім того, епістолярій дозволяє поглибити розуміння її постаті нашій культурі. У письменницькому доробку Параски «Плитки горить світ» центральною є тема вдячності. Тяжкі випробування, що випали на долю мисткині, сформували її життєву настанову. Ми не можемо обирати долю, але самі визначаємо, яким буде наш світ. Книжки вона не лише писала, а й робила вручну, безпосередньо вкладаючи енергію подяки в матеріальний артефакт. Письменницька спадщина Параски «Плитки горить світ» має три основних пласти – книги духовної тематики, фольклорні записи і художні тексти, власні співанки, поезія, казки, проза. Окреме місце посідає фантастико-пригодницький роман, індійські заграви, щоденникові записи і спогади, листи та словник гуцульської говірки. За життя Параски «Плитки горить світ» не було видано жодної її книги. Традиція витинання, яке було досить доступним, приваблювала мисткиню. Краса, симетрія і гармонія, притаманні витинанкам, пасували художниці та обраному нею простому і аскетичному способові життя. Мисткиня декорувала паперовими візерунками оздоблені і виготовлені власноруч книжки, але найчастіше оформлювала ними коробки, які використовувала як футляри для книг. Витинанкові візерунки перетворювали коробки на декоративні чохли для релігійних авторських текстів. Тло більшості таких футлярів чорного кольору, виготовлене зі звороту упаковок від фотопаперу. Витинанки Параски «Плитки горить світ» – іще один прояв різноманітних творчих інтересів авторки. Спираючись на місцеві традиції, мисткиня переосмислювала їх, доповнюючи власний художній світ, який вражає розмаїттям форм. Образотворчість – ще одна грань самобутнього таланту Параски «Плитки горить світ». Роботи мисткині поєднують наївну естетику
і авторський стиль. Вона працювала в різних техніках. В її доробку – олійний живопис, графіка гуашю, акварелью, кольоровими олівцями та фломастерами, малюнки на камені, розписи по тканині, аплікації з паперу, колажі, скульптура з невипаленої глини тощо. Доброзотворчої спадщини Параски Плитки Гори Цвіт належать твори, які відображають її безпосереднє оточення. Життя і побут гуцулів, гуцульська обрядовість, карпатські краєвиди, зовнішній світ, портрети видатних людей, культури Індії та сакральну тематику, авторські ікони. Фотографічний архів Параски Плитки Гори Цвіт – це візуальний життєпис фотографки-аматорки, що налічує близько 4000 кадрів. На них зафіксовано історію села Криворівня від середини 1950-х до початку 1990-х років. Фотографії мисткині – це зріз часу та візуалізація зміни історії, політичних пріоритетів та соціальних трансформацій. Параска Плитка Гори Цвіт – була не професійною фотографкою, а радше людиною з камерою, аматоркою, яку приваблював процес фотографування та фіксування історій і людей. Вона знімала щоденні сільські сюжети, працю в полі та лісі, випасання худоби, святкування Великодня, похорони і хрестини близьких людей, портрети родини та гостей. Авторка фіксувала плин часу та подій протягом 30 років. Утім, її фотографії можна об'єднати в тематичні блоки, як от фотографії до книжок, автопортрети, портрети тантамарески, репортажі з подій, весілля, похорони, свята тощо. Ціле своє життя Параска Плитка Гори Цвіт присвятила рідному краєві. Надосліджувала, писала, малювала, фотографувала, співала. Вон скільки в неї різних іпостасей. І фотографиня, і художниця, і письменниця, і казкарка, і народна філософиня, і навіть діалектологиня. Якщо вірити, що кожна людина має особливе призначення в житті, то Параска Плитка Гори Цвіт своє виконала. Хоч і пройшла крізь тернії і вогонь.